Окріп у трубах з'явиться раніше. Львівтеплоенерго завершив гідравлічні випробування на тиждень швидше. Відтак гарячу воду почнуть постачати з 6 липня до 12 будинків Личаківського району. Жителі Шевченківського району зможуть припинити самотужки нагрівати життєдайну з 7 числа. А от окріп від ТЕЦ-1, 337 будинків Сихівського району та 231 будинок Франківського району почнуть отримувати з 11 липня. Нагадаю, що гідравлічні випробування проводять щороку після завершення опалювального сезону. Це потрібно для перевірки міцності труб і виявлення проривів. Якщо ми влітку ці мережі якісно випробуємо і відремонтуємо, то коли ми в жовтні будемо запускати тепло, тоді ті мережі не будуть нам рвати, а якщо будуть пориви, то вони будуть мінімальні, тому що основну масу поривів ми ліквідуємо зараз в літній період часу.